ЗНО в 2022 році не скасовано. Міністр освіти та науки Сергій Шкарлет раніше, а саме 8 березня, повідомляв, що міністерство пропонує варіант вступу без ЗНО. Ми напрацювали три варіанти можливого вступу без використання ЗНО в стандартному форматі. Але на сьогодні це були лише пропозиції. І 15 березня 2022 року на засіданні Верховна Рада цей законопроект не розглядала. Тому поки формат ЗНО не змінений. Міністр каже, ми вносили на реєстрацію законопроект, який би одноразово змінював процедуру вступу. Але це лише пропозиції. Законопроект, який розглядали в міністерстві, наразі навіть не був поставлений на розгляд у Верховній Раді. Це означає, що формат ЗНО не змінився і вступ до вузів відбуватиметься, як і в попередні роки. ЗНО наразі заплановане у тому ж форматі, в якому проходило завжди. Слідкуємо за інформацією, тримаємо руку на пульсі і слідкуємо за заявами Міністерства освіти і науки України.